В Кабінеті міністрів доповідали за попередній рік роботи. Це вже третій офіційний звіт уряду Гройсмана. Як наголосив на початку засідання прем'єр-міністр, сьогодні не просто презентація, конкретні дані про те, як змінюється країна. Наступного тижня Кабмін прилюдно звітуватиме перед парламентом. Хронічні, застарілі проблеми, які треба було вирішувати 10-20 років назад, ми можемо вирішувати тільки тоді, коли ми діємо абсолютно системно. І саме головне, треба, щоб ці системні кроки відбувались, не зупинялись, і тоді ми будемо мати результат в багатьох сферах. І розпочати я би хотів з того, що ми затвердили програму дій уряду, яка є абсолютно системним документом, покроковим, з чіткими, сфокусованими пріоритетами.